кожним роком на зовнішнє незалежне оцінювання з фізики реєструється усе менше абітурієнтів. І здебільшого це хлопці. З тими, хто вже впорався з тестами, ми зараз і поспілкуємось. Один з пунктів тестування – загальноосвітня школа номер 9 Тернополя. Я складав аудиторію номер 8, там, здається, було тільки двоє чи троє дівчат. В основному точні науки складають хлопці. Завдання, на мою думку, були трохи складними. І треба було, так скажемо, добре готуватися, аби написати всі, можливо, навіть більше року. Щоб скласти зовнішнє незалежне оцінювання з фізики, Роман Перепелиця приїхав до Тернополя з Бучача. Каже, тестування пройшло спокійно. З собою я мав лише документи і воду без етикетки. І годинник також дозволяли, телефон, і всі зайві речі, їх не дозволяли з собою брати. Лише запрошення, сертифікат і паспорт знову. У нас не з'явилося 3 учні, лише нікого не виганяли. Юрій Фатич з села Великі Вікнини з Барайського району швидко впорався з тестовими завданнями. Я сам готувався вдома. Ну, на що знав, то я думаю, на те і склав. Ну, не на більше. Досить багато часу. 180 хвилин, то мені, наприклад, на інших предметах, на мові, математиці, то не вистачало. А на фізики – вполне. Станіслав Косів з Тернополя на тестування з фізики прийшов, бо цей предмет йому буде потрібний для вступу у вищий навчальний заклад. Вдалося мені виконати близько 32 завдань, бо вони були досить важкі, останні задачі. Але в більшості було все на логіку, де можна було логічно додуматись. Самі завдання були неважкі, якщо, звісно, готуватися. Готувався я приблизно десь 2 місяці. Деякі завдання, які я не знав, я просто пропустив, щоб зекономити час на ті завдання, які можна реально зробити. Тетяна Бабій навчалася в Тернопільському вищому професійно-технічному училищі номер 4. Фізика їй потрібна, бо планує вступати на факультет комп'ютерних технологій. Я впоралася всіма завданнями, тому що фізика – це я її люблю, я ходила із олімпіади на різні, так що я впоралася швидко. За словами Юрія Шайнюка, тестування з фізики, яке тривало 3 години, пройшло без порушень. Результати ЗНОС цього предмета оприлюднять 21 червня. Результати зовнішнього незалежного оцінювання будуть оприлюднені в 2 етапи. Перший етап – до 15 червня з 4 предметів – математики, української мови, літератури, іноземних мов і біології. І 21 червня – з решти предметів, а саме історії України, географії, фізики і хімії. Ці результати тестування будуть надаватися на персональну сторінку учасника тестування, а також, якщо цей предмет був предметом державної підсумкової атестації, то у відповідних відомостях, які можна буде видобути із персональної сторінки навчального закладу. Закладу загальної середньої освіти, чи професійно-технічної, чи вищої освіти, адже учасники, учні та студенти цих навчальних закладів складали державну підсумкову атестацію з української мови у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини.